Все у нас тихо, мирно, спокійно. Ця ніч минула без повітряних тривог. Тому дякуємо Збройним силам України, дякуємо нашим всім добровольчим формуванням, теробороні за те, що бережуть нас спокій і на Черкащині, і, зокрема, в Смілі. Все в нас залишається без змін, об'єкти критичної інфраструктури працюють. Вчора у нас була така злива, град, але можна сказати, що зливова каналізація справила. Сьогодні ми ревізію зробимо по деяким об'єктам, там, де стояла вода, але в зв'язку з тим, що було великий наплив води, тому зливова каналізація десь не справлялася в якихось об'ємах, але в основному вся вода зійшла. Сьогодні комунальні служби будуть відпрацьовувати ці об'єкти. Крім того, сьогодні хотів би привітати випускників 9 класів, які сьогодні отримали свідоцтво про базову освіту. Хотів би побажати їм, щоб вони зробили правильний вибір. Хтось, можливо, продовжить своє навчання в загальноосвітніх школах, хтось, можливо, піде в середні технічні навчальні заклади. Тому вітаю вас з закінченням 9 класу, бажаю зробити правильний вибір і всього самого найкращого, і нехай в житті все вдається. В іншому працюємо на гуманітарному напрямку, на волонтерському напрямку. Дякую традиційно всім волонтерам. Вчора ми надали гуманітарну допомогу, ми про гуманітарну допомогу звітуємося щодня. В іншому все без змін, транспортна інфраструктура також у нас працює. Паливна криза трішки продовжується, але для комунальних підприємств ми сьогодні вирішили постачання палива хоча б на 3-5 днів, а далі буде, життя покаже, як воно далі буде. Тому всім бажаю мирного неба над головою, всім дякую, Збройним силам дякую. Слава Україні, все буде Україна, ми обов'язково переможемо.